усмішка у мене на ціле обличчя, тому що у нас, як завжди, в ефірі людина, котра приходить і своєю енергією тішить усіх і заряджає усіх. Іван Пилипець, зустрічайте! Привіт, привіт! Привіт, як справи? Вообще чудесно, Сашка, ти як завжди молодець, знаєш свою роботу і, слава Богу, ти в перший раз мене добре об'явила. Так, напевно, Пилипець, в мене завжди це проблема. Ми не так просто тут зібралися взагалі-то, так. Чаю попити. Іван щоразу приходить до нас із якимось своїм, з якоюсь прем'єрою, то чи пісні, чи кліпу. Сьогодні ми будемо говорити про кліп. Розкажи, будь ласка, трошки більше зараз про пісню, на яку знімали кліп. Ну, пісня «Синевир», на яку ми зняли відео, дуже гарне відео, дуже колоритне. Дуже багато закарпатців його вже, я сподіваюся, подивилися на ютубі. Але цікаво те, що пісня, я й не думав, що з того щось вийде. Один із начальників управління культури, який працював колись у області, Іван Іванович Канюка, скинув мені текст дуже нашого відомого автора Василя Густі. А я дивлюся, там якихось там чотири рядочки, приспівка. Тут стільки мало текста, як на це можна пісню написати? Ну і вона десь лежала приблизно місяця, пісня в мене взагалі нічого не думало, в голову не приходило. І тут я цей текст показав Олександру Злотнику, композитору, ректору Інституту музики імені Глієра. Каже: «Ваня, та це прекрасний текст». І він таким, знаєте, завзяттям зробив таку класну мелодію, придумав і вийшла гарна пісня. Ну що ж, у нас є кліп, ми можемо всі його зараз побачити, оцінити, а потім трошки більше будемо про нього говорити, тому не перемикайтесь. Наше літо, золота пора, нас покликали трембіти до Синевира. Синевир, Карпатське море, в нім бринить кришталь, рідні гори, синьо гори, щастя і печаль. Синевире, синевире, вір карпатських серце шире. Чистий, я світ.
вире, сине вире, гір карпатських серце щире, плесо чисте, як світання, таємниче, мов кохання. Дуже гуцулику це таємниче і дуже загадкове озеро Синевир. Ну що ж, друзі, з чудовим музичним настроєм повертаємось, змогли побачити відеороботу. Ну і до вас запитання, як взагалі проходили зйомки, чи складно це все було? Дуже чудесно проходили зйомки, тому що 3 дні ми були на Синевирі, і зйомки проходили зранку самого. І що цікаво, ми приїхали 19 червня, 20-го вночі Вікторія Паш, Алінки Паш, мама робила макіяж дівчатам, і кожну дівчину робила по годині. Тоді мене трохи прикоцало, щоб був май файн, каже Сашка. Да? І після того в 5 годин вже ми знімали. І так кожного дня, 2 дні, 2 ранки ми знімали і цілий день. Ну, найбільше мені запам'ятався насправді цей гуцулик, коник. Бо це справді карпатська порода тих маленьких таких орликів-коників, які дуже виконують величезний обсяг роботи, вони тягають дуби, здоров'я. Я запитував, як може такий малий кінь таку роботу робити. А що цікаво, що цей гуцулик здався, я з ним боровся 2 дні, але, слава Богу, не вернув ні раз. А я знаю, що якийсь відбувався конкурс, який стосується саме та, цього гуцулика. Та. В соціальних мережах я вже проводжу це другий конкурс. І що цікаво, що цей коник-гуцулик, він багато разів був у кадрах. І я вирішив подарувати декілька гривень, 200 гривень. Кава без Івана Пилипця, ось так. І в нас є переможці 5 в Інстаграмі, 5 у Фейсбуці. Я їх обов'язково після нашого ефіру вже викладу на своїх сторінках. І у Фейсбуці, і в Інстаграмі. І ці друзі потім скинуть свій номер картки, чи може я особисто передам. Це так я і придумав. Ну не можу я з людьми всіма пити каву, так як і з вами ніколи не можу потрапити. Але 200 гривень вам можу лишити. Ну добре, а які там результати? Скільки все ж таки разів з'являвся той гуцулик? І відповідь, насправді дуже всі молодці. Ну це такий був, звісно, хід, щоб було більше переглядів у Ютубі, насправді. Зрозуміло все. Ні, ну тому що пропонують завжди реклами щось, підпишіть, купіть голоси і так далі. Я це ніколи не роблю. Я таким чином хотів, щоб мене підтримали друзі. І все одно 2-3 рази треба було передивитися, щоб побачити цього гуцулика. І все ж таки правильна відповідь – це 18. Ви молодці, друзі. Собі. Як взагалі, якщо відходити трошки від конкурсу, я думаю, всі, хто переміг, щасливі, оскільки кава без Івана Пилипця ще може бути краще. Але все ж таки, хто працював над створенням кліпу? Ну, тобто, без якихось рекламних таких промов? Ну, звісно, це не рекламна промова, це торгова марка, можна сказати, Закарпаття. Це Андрій Олах, який відзняв відео. І він так само і співрежисер, можна сказати, але я з ним постійно сварюся і все одно добиваюся свого результату. Потім, коли ми вже монтували, ми сиділи разом і ставили докупи всі кадри. І я дуже хочу пропагувати нашу карпатську традицію, це і сватання нареченої, це ті традиції, які трошки загубилися із цими новітніми технологіями, і з сучасними кавенщиками і так далі. А цікаво в тому, що я дуже хочу відзняти мюзикл. І ця ідея є вже написана мною ще навесні. І це одна якби частичка з того мюзикла, якраз це Синевирське озеро. Ми говорили із закарпатським нашим народним хором. І з пані Наталією Петій Потапчук, яка є керівником цього хору. І я думаю, що в майбутньому буде 100 чоловік. Ми знімемо наші Карпати обов'язково десь на годину часу. Олександр Злотник, той самий автор цієї музики, напише цей мюзикл, і наші закарпатські народні пісні прозвучать у Палаці України. Це найбільша моя мета на найближчий час, тому що наші традиції, вони неймовірні. Ці поєднання усіх цих категорій, верств населення, румунів, мадярів, як у нас кажуть, поляків, словаків, це дуже величезний скарб, і ми це цінуємо. Справді дуже класно так пропагувати українську культуру. Я ще повернуся до зйомок. Що було найскладнішим? Чи, можливо, були якісь курйози? Були курйози, вони є завжди. Ну, все продумали. І тут пацани привезли цей важкий дим. Треба його... Діджей Лука стає. Луки приніс, хоче пускати цей дим, а нема куди в розетку. 5 годин ранку охоронців не було на озері, щоб включити, просто закип'ятити воду. І ми цілу півгодини чекали, видзвонювали, представляєте, зранку. І потім цей
плут по-нашому прибрати тими ялинками. Господи Боже, не можеш там рубати. І ходили вниз, рубали ці десь вітки з дерев. Просіть мене грішно, я за дерева, але це було. Для хліба не шкода нічого. Ні, ну це тільки гілки були, тому дерева не рубалися. Ну, але все ж таки робота, ми самі бачили, вийшла справді чудова, дуже колоритно. Дівчата зробили свою справу. Ну, Сашка казала, четверта би там мавка не помішала, бо сарканя. Так, я вже взагалі-то в списку, в черзі на наступний кліп. Я сподіваюся. 99-та. Так, стосовно планів на майбутнє, що нам чекати від Івана Полевця найближчим часом? Буде сюрприз, буде серйозний сюрприз, але я його казати не буду зараз в ефірі, тому я думаю, зачекаємо до листопада місяця, все буде ясно. Але найбільше мені сподобалося те, що зі мною почали співпрацювати. Розумієте, в Києві все одно є більше можливостей. Я там записував свій останній альбом, який вийшов нещодавно, 12 серпня, «Гудакова». Я його майже весь записав у Германії, це наш Олександр Сабов. І він дуже класний аранжувальник, він із Хуста родом, але 30 років проживає в Германії. Все класно, супер-пупер, той, що в Віннику пише, так. Але я вийшов на тих людей, які працюють із Потапом, «Время і стекло». Це Вадим Лисиця, який дуже класно робить, і мають виходи, тобто на радіостанції і так далі. Тому що всі кажуть «нєт-нєт-нєт», а ніколи кажуть «нєт-нєт-нєт», а я кажу «так-так-так», і наша пісня, співанка зазвучить по-любому. Якісно. Якісно і зазвучить на наших радіостанціях українських. Загалом. Тому що народні канали, народні радіостанції крутять музику, але треба, щоб загал то все почув. Так, звісно. Ну і ми дуже щасливі, що є такий Іван Пилипець, котрий нашу культуру у світ просто просуває. Дякуємо дуже гарно. Звертайтеся. Ти, як завжди, настрій підняв усім. Можливо, кілька слів для наших глядачів, настанови, якихось побажань. Друзі, дуже є приємним те, що ви мене і критикуєте, і ставите і так лайки, це нормально, тому що ти не розслабляєшся, ти працюєш далі, ти удосконалюєшся, ти робиш світ кращим. Тому дбайте про свою родину, народжуйте дітей, я наголошую на цьому. Мужики, не розслабляйтеся, бо жінки у нас найкращі у світі. Подивіться на ці божі сторінки. Справді дякуємо, дуже раді були вас побачити. Не кажемо вам до побачення, кажемо вам до зустрічі. Так, я впевнена, що Іван у нас не востаннє. Завжди раді тебе тут бачити. Ну і власне прощаємося з нашим гостем і з вами вже також. На такій мажорній ноті ми і справді з вами сьогодні прощаємося. Не перемикайтеся, залишайтеся Зим-студіо. Ірина Марків, Олександра Балахта, Іван Пилипець з вами сьогодні прощається. Однак завтра ми вже розпочинаємо ранок без Івана. Слава Господу Богу. А сьогодні кажемо вам, па-па. Майтеся золотенькі.